І, напевно, найрадісніше і тепліше повідомлення від 31 березня, яке ми отримали із Києва. Там зараз знаходиться міський голова, ми з ним зв'язалися і отримали підтвердження того, що опалення в Славутичі буде продовжено, доти поки погода на вулиці не потеплішає. І ми не будемо уподібнюватись до Одеси, вони можуть собі дозволити відключитись від опалення з 1 квітня, а ми – ні. Так що вітаємо всіх славутичан з тим, що опалення у нашому місті буде продовжено. Приємна новина, приємно повідомляти.